інформаційне агентство Region News за прекрасну можливість, надану можливість поспілкуватися із представниками засобів масової інформації, журналістами, якраз розповісти про те, чим живе сьогодні Національна спілка краєзнавців України, краєзнавці України. І до нашої розмови ми запросили, ви знаєте, видатних українців, видатних діячів української культури, надзвичайно авторитетних, справді, ота наша еліта українська, відомих в Україні і за межами людей. Це Борис Ілліч Олійник, він академік, герой України, очолює Український фонд культури і є членом правління Національної спілки краєзнавців України. Також теж видатний діяч, людина, яку добре знають і в Україні, і за її межами, Роланд Тарасович Франко, онук Івана Яковича Франка, людина, яка відома і як дипломат, і науковець. Сьогодні Роланд Тарасович очолює голова правління Всеукраїнського фонду з відтворення видатних пам'яток імені Олеся Гончара, теж є член правління Національної спілки краєзнавців України. І таким чином ми якраз, скажімо так, краєзнавчий актив, який сьогодні зібрався в цій залі, хочемо дійсно поспілкуватися із таких, на нашу думку, дійсно нагальних, важливих проблем, почути той запит, зокрема, суспільний запит на краєзнавство, тому що дійсно питання краєзнавства, питання любові до рідної землі, формування отої громадянської позиції, патріотизму у молодого покоління та відношення широкої громадськості до свого історичного минулого і ті духовні підґрунтя, на якому стоїть суспільство і має ті перспективи розвиватися. Якраз це ті питання, ті проблеми, якими займається краєзнавство. Для Національної спілки краєзнавців України цей рік, 2015, є дійсно визначальним. Ми в цьому році відзначаємо 100 років від дня народження Петра Тимофійовича Тронька, академіка, героя України, людини, яка все своє життя присвятила дійсно розбудові української культури, української держави, і чиє ім'я вже вписано золотими літерами в історію нашої держави, в історію України. Дуже приємно, що сьогодні на нашій зустрічі люди, які добре знали Петра Тимофійовича, довгий час працювали з ним і можуть поділитися своїми враженнями про цю дійсно непересічну видатну особистість. Також в цьому році ми відзначаємо 90 років Національної спілки краєзнавців України, яка була створена у 1925 році в Харкові. І як, знаєте, така громадська сила, яка стояла, знову ж таки, на отих патріотичних підвалинах в 30-ті роки, в 1930-ті роки, в роки політичного терору, була практично вся знищена. Навіть ще один академік Сігурд Оттович Шмідт, якого вже теж немає, він навіть вів такий термін – репресоване краєзнавство, тому що дійсно в 30-ті роки якраз в першу чергу розстрілювали і нищили тих, хто досліджував, хто пропагував історію рідного краю, рідної землі, історію України, її культуру. І якраз саме завдячуючи Петру Тимофійовичу, якраз і спільними зусиллями з Борисом Іллічем, в 1990 році
разом із українською інтелігенцією спілка краєзнавців була відроджена. І в цьому році ми відзначаємо 25 років ще й відродження Національної спілки краєзнавців України. Тому, звичайно, рік такий насичений, зібралися такі прекрасні, гарні ювілеї. Звичайно, мені б хотілося декілька слів, дозвольте сказати, ну от столітній ювілей Петра Тимофійовича Тронька. І дійсно, це дивовижна постать, тому що от якщо подивитися, ми сьогодні от щойно так торкнулися питань сьогодення, складного, важкого, але дійсно це якраз той час випробувань, становлення тієї, може, дійсно української нації. І, звичайно, саме приклад таких людей, які все своє життя присвятили Україні і має надихати нас на те, щоб ми вистояли, не дивлячись на ті загрози, які стоять перед Україною. Перебороли і дійсно віримо в те, що будемо жити в незалежній Україні, мирній. Правда, сьогодні така в суспільстві є гостра потреба тих моральних авторитетів. Ми щойно от так якраз торкнулися цієї проблеми. І якраз тих людей, які дійсно можуть взяти на себе відповідальність конкретними справами за майбутнє своєї держави, за взяти відповідальність перед народом. І саме таким був Петро Тимофійович Тронько, який, не дивлячись на ті політичні, ідеологічні перестороги, він все життя так склало, що залишив нам, знаєте, такі загальнодержавного рівня масштабу справи. Я тільки можу назвати добре, широко відомі і в Україні, і за кордоном. Це унікальна праця, якій немає аналогів на сьогодні. Історія міст і сіл УРСР, яка в 26 томах, коли кожен населений пункт, а їх сьогодні більше 3000 в Україні, отримав свою біографію. Підкреслюю, жоден народ не має такої унікальної праці, в якій взяли участь понад 100 тисяч українців, краєзнавців. Це також, якщо вже говорити про такі масштабні праці видання, то це і започатковане, зініційоване Петром Тимофійовичем, теж унікальне видання, якому аналогів немає. Науково-документальна серія книг «Реабілітовані історією». І теж визначально, що от якраз в липні ми будемо презентувати в сторіччя Петра Тимофійовича 100-й том. І це ще не останнє. Ніхто не думав, що коли ми піднімемо дійсно ті архіви, ми вже на сьогодні маємо картотеку понад 700 тисяч репресованих в часи тоталітарного режиму. І це ще тільки початок. Також ініціатор Петро Тимофійович був зводу пам'яток, теж унікальна праця, коли сьогодні по всій Україні створені довідники, готуються до видання книги з описом, науковим описом кожної пам'ятки. І на сьогодні, на жаль, вийшло тільки 2 тома, це по Києву, вже готовий по Севастополю том, готовий том по Хмельницькому, але ну, так складається, що, бачите, це дійсно такі масштабні праці, і ми будемо мати надію, що дійсно ця почата робота буде завершена, коли відкриваються нові пам'ятки, досліджуються і вносяться до того нашого дійсно культурного фонду. Також Петро Тимофійович – це
людина, яка, знаєте, генерувала ідеї, не тільки генерувала ці ідеї, але вона й доводила їх конкретно справи до кінця. З руїн піднімала храми, наші національні святині. Це і церква Пирогощі на Подолі, це і Михайлівський Золотоверхий в Києві, тут у нас на Михайлівській площі. Це і Успенський собор Києво-Печерської лаври, це і Преображенський собор у Полтаві. І багато-багато таких, я думаю, Роланд Тарасович розповість дійсно про цю сторінку діяльності Петра Тимофійовича. Це і ті музеї і заповідники, які сьогодні дійсно є тією нашою скарбницею, духовною скарбницею. Звичайно, це Національний музей народної архітектури і побуту України. 150 гектарів, на жаль, сьогодні їх на 30 гектарів менше, вже 120. І, користуючись нагодою, хотілося б закликати і журналістів, і взагалі широку громадськість сьогодні дійсно стати на захист цієї пам'ятки. От якраз і Борис Ілліч, він один із організаторів цього такого руху, і всі інші спілки і товариства, які сьогодні є в Україні, ну, занепокоєні питаннями збереження тієї перлини, яку ми сьогодні маємо в Україну, в Україні, теж унікальної. І, на жаль, той стан, в якому зараз перебувається цей музей, дійсно викликає стурбованість і потребує нашої підтримки і допомоги. Сьогодні ми теж піднімаємо питання про надання імені Петра Тимофійовича Тронька цьому музею, який він створив, який називають його ще спочатку Троньківка, так, Троньківкою, і опікувався до останніх своїх днів цим музеєм, унікальним. 300 пам'яток, всі регіони, всі краї України представлені в цьому музеї. Звичайно, це і меморіальний комплекс, національний меморіальний комплекс музею Великої Вітчизняної війни, де дійсно Петро Тимофійович взяв на себе теж той організаторську всю роботу і вибирав місце під цей музей, завжди пишався цим закладом. Також музеї по всій Україні, і ціла програма, яка була прийнята по козацтву, і сьогодні ми маємо національний заповідник Хортиця, теж завдячуючи Петру Тимофійовичу, і сьогодні працівники музею заповідника взагалі завжди дуже цінували і участь Петра Тимофійовича. Сьогодні в цьому році планується встановлення меморіальної дошки в заповіднику Хортиця. Це була дійсно широкомасштабна така програма, яка на той час, 70-ті роки, ну, скажімо так, була новаторською, бо тема козацтва, вона завжди була неактивному обговоренні, скажімо так, і тих 150 пам'яток, які були відновлені, саме присвячені козацтву, і музеї козацькі могили, які створені, Петро Тимофійович згадував, в якому вони стані були, і теж треба було ті зусилля, щоб зберегти пам'ять нащадкам про козацькі часи. І музей, який би ми не брали, музей Лесі Українки в Новоград-Волинському, теж дуже цікава історія. А Полтавський музей, коли із Москви, взагалі тоді, як Петро Тимофійович згадує, жодного закладу культури не можна було побудувати без, скажімо так, керівництва із
Із Москви, так. Да. І тим більше там, наприклад, навіть стадіон у Полтаві, це треба було взяти на себе відповідальність, щоб фінансувати його, бо навіть такі заклади не, так би мовити, не дуже сприймалися наверху. Більше того, коли, а ви знаєте, це Полтавський музей, це теж унікальний, модерн, це світова пам'ятка архітектурна і за змістом унікальні колекції. Постраждав в роки Другої світової війни, і от щоб його відбудувати, потрібно було кошти. І на Щербицького прийшов лист, що, виявляється, є такий Тронько, в Україні не туди кошти йдуть, на будівлю, на відбудову церков, якихось музеїв, а треба в дитячі садки, в школи. От. І тоді Петро Тимофійович, не дивлячись на те, що така була, ну, а це доволі серйозний був такий сигнал, все ж таки разом тоді ще з Барановським, міністром фінансів, як він згадує, профінансували цей музей, за що він дуже отримав від Щербицького. Але так склалося, що через пару тижнів Щербицький поїхав до Полтави і позвонив і сказав, що... Ви знаєте, такий музей має бути, і його треба було зберегти. Так само було з музеєм народної архітектури і побуту, коли писали, що ви якийсь там мотлох возите. От Петро Тимофійович настояв і сказав, ви за мені ще за той мотлох подякуєте. І дійсно, він пам'ятав Щербицький, і ви знаєте, в 76-му році було відкриття першої черги музею. Було все керівництво України, і дійсно це музей, який сьогодні є такою, знаєте, нашою національною генетичною пам'яттю, ідентифікацією нашою серед європейських народів, який дійсно є український народ, яким є український народ. Хотілося б згадати і той музей в Халепі, який відкрили Івана Франка на Дніпрі, літературний музей разом з Роландом Тарасовичем Франком. І музей Олеся Гончара. А Петро Тимофійович також вклав свою руку. Так, так, він якраз інакше б не відкрили. Не відкрили, це була ініціатива його. Ну, ініціатива була краєзнавців, до речі, місцевих, і підтримали. Дійсно, цей музей сьогодні є. І Олеся Гончара в Сухій теж на Полтавщині. Дійсно, і ти відзначення ювілеїв видатних постатей наших, і Тараса Григоровича Шевченка, Лесі Українки, Стефаника музей, який. Ви знаєте, сьогодні куди не поїдеш по Україні, всі кажуть, оця школа, це от Петро Тимофійович нам допоміг, цей музей Петро Тимофійович, там лікарня, там дорога. Тобто це дійсно була людина, яка жила потребами українців, країни. І та пам'ять, яку ми сьогодні продовжуємо в його справах, в діяльності, зокрема, спілки краєзнавців, мабуть, є, ну, скажімо так, найбільш знаковою. Бо це дійсно людина живе в доки її пам'ятають. От. Я думаю, що до нашої розмови приєднається і Борис Ілліч. От якраз хотілося, Борис Ілліч, може ви і про Петра Тимофійовича скажете. І разом з тим, от якраз 1990 рік, відродження, постало питання. Все-таки, бачите, не дивлячись на те, що це були такі часи, все-таки відродження краєзнавства. Це теж не випадково було, правда? Yes. Ну, я мав щастя знати особисто Петра Тимофійовича Тронька. Це взагалі унікальна фігура у нашому духовному розвої. Він мало говорив і ніколи не бив себе в груди, що він українець, а все життя віддав для звеличення і пам'яті, і нинішніх обширах часу для України. От людина, його могли б, він би ніби займав такі посади, як партократ і так далі. Але слава Богу, що на цю посаду став саме такий чоловік, котрий беріг
у серці, мало говорячи про це, то найвище, що є, синівську любов до своєї матері, вітчизни. І зробив усе для того, щоб у ті часи, коли напряму було майже заборонено тиск, так. А і вже хоч трошки попустили в 60-70-ті роки, він використав усе, що міг, нічого не надбавши для себе, але він надбав для всього світу, що таке Україна. Показав, що це не сьогоднішній день, що це історія, яка оглибає десь далеко, туди аж дух захоплює. От що вона дала світові, от і що вона не стоїть на сьогодні сторону світового прогресу, а є в його руслі. І я знаю, який був принциповий чоловік Петро Тимофійович. Він йшов інколи грудьми на амбразуру, не дивлячись на ранги вищих посадових осіб, які не всі і не завжди миліли, як писав Маяковський, ласкою до самої ідеї України, але він цього не боявся. І користуючись тим же партквитком, проходив до найвищих шарів нашого керівництва і робив усе можливе, щоб зберегти і пам'ять, і дати поштовх для розвою духовності України. Ну, людина, він був принципово сувора, не давав нікому спуску і собі, і інших, якщо йшлося про Україну. Я просто через голови поетів і правительств, як писав Маяковський, кланяюся його пам'яті і гордий з того, що жив з ним в один час і живу, і певен, що не в риториці, а в по-справжньому пам'ять його жива. Вона не в меморіалі, а в живому житті, тому що все, до чого він доторкався, зараз живе, інколи підупадає. Того, що, бачите, немає хазяйського ока, але слава Богу, що була така людина, яка не сповідувала принцип «Ubi bene, ibi patria», де добре, там і вітчизна, а для нього вітчизна була під серцем. От. Так що я просто гордий з того, що жив з ним в один час. Дякую, Борис Ілліч, за ці дійсно такі щирі, гарні слова, тому що я працювала останні роки, знаю, які у вас були дійсно такі дружні, вивірені всіма, скажімо так, випробуваннями стосунки, дружба ця. І ви знаєте, теж ви є певним таким зірцем для нас, як треба берегти пам'ять про людей. Дякую вам за те, що ви це робите, те, що ви підтримуєте сьогодні, те, що от ви в перших ідете рядах про збереження його пам'яті, от і в музеї народної архітектури і побуту. Все ж таки маємо надію, що це відбудеться. Тим більше в цьому році, от за постановою Верховної Ради України від 11 лютого ювілей Петра Тимофійовича, зокрема, відзначається на державному рівні. І нам би хотілося, тим самим держава теж визначає це ім'я у нашій історії, в нашій культурі. Хотілося б дійсно, щоб ця троньківка, яка в народі так і називається, дійсно цей музей носив ім'я Петра Тимофійовича.
Я погоджуюсь тут, Борис Ілліч дуже вірно сказав, що він не бив себе в груди, а робив конкретні справи. І от це була людина дійсно справи. Так не вистачає сьогодні часу. Він навіть казав, що, знаєте, говорити – це одне, а тягти плуга – це інше. І оце все життя він тягнув того плуга. Плуга, який так важко, знаєте, засіяти, і щоб воно зійшло і вродило. От якраз вродило тими добрими ділами, які сьогодні ми споглядаємо, бачимо і маємо честь продовжувати. І от однією з такої справи було створення фонду, Всеукраїнського фонду з відродження видатних пам'яток імені Олеся Гончара. Це не просто був фонд, як ми знаємо сьогодні за традицією, багато таких є, але це дійсно Петро Тимофійович зумів от підняти цю справу відтворення унікальних наших національних перлин і теж реалізувати її. Ті пам'ятки, які я назвала, це сьогодні дійсно наша гордість. І продовжує цю справу сьогодні теж його соратник, людина, яка вже, скажете, мабуть, все життя пройшли з Петром Тимофійовичем. Легендарна людина, якого ми теж дуже шануємо, Роланд Тарасович Франко. Сьогодні голова правління цього фонду і продовжує справу Петра Тимофійовича. Ви хочете, щоб я також хотілося б, да, сказати, може, до цього, як продовжуєте свої враження? Тут багато сказано і вірно сказано, і, здається, можна, можливо, ще щось пам'ятати. Ну, але для мене найважливіше те, що Петро Тимофійович дуже добре розумів, що він робить і для чого робить. І тому мене тоді мало знаючого чоловіка, це ми приїхали зі Львова, вся родина Івана Франка приїхала туди зі Львова, мій батько, я. І чомусь він дуже відразу зацікавився мною, ще молодим тоді досить, людиною молодою, щоб включитися до тих речей, які він робить. І дійсно, скажімо, справа про те, як створений музей в Халепі, справа про те, що є ніби дозвіл будувати музей Франка у Львові, у Києві, але, на жаль, вже 7 років ніхто цього не робить. Але Петро Тимофійович писав листи, всюди сказав про це. Ну і багато речей, які він дійсно зробив, здається, під загрозою не тільки значить, його десь відкинути, але взагалі, можливо, забути про нього і не думати. Звинувачували націоналізм. Така була в ті часи, але він вмів якось це обійти, вмів розумно тим людям, які отаке зачалені тим комунізмом, нічого іншого не знали, все ж таки сказати, як щось можна зробити. І це була дуже дійсно фантастична людина, якої я просто часом навіть не розумів, як можна так довго все ж таки робити деякі речі, які зовсім не тоді не могли бути зроблені. Скажімо, він поїхав як керівник великої делегації до Америки, і там, значить, в Америці в той час була дочка Івана Франка. Вона явно була не комуністична і робила все, щоб сказати, що комунізм – це для України зовсім не потрібна річ. Петро Тимофійович вирішив до неї її відвідати, до неї підійти. Йому чітко сказали, що не дай Бог, що ти до неї підійдеш. Все одно він на все покинув, пішов до неї. Пішов до цього музею, в якому там є музей Івана Франка, має цю фотографію, привіз сюди, показав мені, і мені аж просто мало що сльози не стали. Так він дорожив навіть сорочкою українською, яку вручили. Так, він там багато тобі, що зробив. Да, там, з вашої родини. Багато таких можна я речей привезти, але я скажу, головне те, що
зараз, в сьогоднішній час, ну, якось, ну, ніби вже він внесений там в тих, хто будуть в його день народження показані, але нічого не робиться для того, щоб дійсно показати, що це за особистість. І головне, що не робиться, те, що той музей над відкритим небом, який створив Борис Петро Тимофійович, цей музей взагалі не хоче нічого брати те, що Петро Тимофійович робив. Ми недавно говорили з директором цього музею, він тут маса сказав нам, що то вже багато що знищено, що багато що перестобудовано, що це більше ресторан, ніж музей, той ще як відкрив для України Петро Тимофійович. І я просто був здивований цим, то, що говорив цей директор теперішнього музею. І головне зараз є це, щоб не дозволити тому директору і всім іншим, які перетворюють музей в ресторан чи в що інше, зробити те, що зробив в свій час Петро Тимофійович. Тоді дійсно це був музей український, українського минулого, української історії і багато чого іншого. Між іншим, я там говорили з ним в той час, коли ми зустрічалися, і в той час тут був міністр, голова польського уряду. І він дуже прямо з любов'ю тоді розповідав про Україну і про все. Ну, я сказав, що ніби зараз не мають можливості там відремонтувати щось, там кришу зробити, ще щось. Я ж казав, ну так поляки можуть зробити. Ну, на мене так сказали, що там поляки зробить? Справа в тому, що Польщі передана частина України. Що це ці землі українські, як, що звідти перенести щось те, що стосується теперішньої нашої дуже великої дружби з поляками, воно буде відразу для поляків приємним. Вони поможуть нас і грошима, привезуть, що потрібно. Це дуже можливе є. Але якось всі не повірили, що це треба робити. А мені здається, якраз треба це зробити, показати, що ця захоплена завдяки, я скажу, зовсім непотрібному дію товариша Сталіна, значить, віддана Польщі була ця українська земля. І вона там майже 20-30 років навіть не заселялась, але українців, поляків в той час повисилали звідти. Щоб не було, але і самі боялися туди піти. Я думаю, що якраз є тепер такий час, коли можна і їх включити у всю справу. І головне – включити нас, українців, які б розуміли, що цей музей повинен, це один з найкращих музеїв, взагалі найоригінальніший в світі, можливо, бо то озен без криші, криша, все. Це дуже серйозна річ, щоб це зробити. Оце головне. Але і зараз, вже десь 3 місяці до того, коли Петра Тимофійовича, значить, буде сторіччя, і нічого особливого ще не вдається зробити. Да. Ті відмовляються, ті не хочуть, ніхто не займається. Да. Тому що я всіх тих присутніх, невеликого кількості людей, які тут є, і мають до цього, очевидно, якесь також таке, як в мене, бажання допомогти тому, щоб цей, по-перше, музей назвався іменем Петра Тимофійовича Тренька, і там є, ми вже туди так давно вже домовлялися, що там ще буде такий камінь поставлений з його надписом, щоб хоча б це зробити. Ну, а далі, без сумніву, треба все робити, щоб музей став таким, як його хотів і бачив, і зробив Петро Тимофійович Тренько. Бо то дійсно він зробив український музей, який є пам'яттю, який є історією, який є тим, що говорить, що наша Україна – це є справжня держава, а не якась, яка старається тільки щось у когось вирвати. Ну, я не багато міг би сказати, але то, дякую. Здається, не дуже потрібно. Дякую. Потрібне головне те, щоб ми всі, хто зараз тут слухають нас, і зараз пишемо там певні листи і міністрам, і голові взагалі нашої держави, щоб допоміг все ж таки зробити нормально
Петра Тимофійовича там пам'ять, і заодно і відновити те, що робив в свій час Петро Тимофійович. Так. Дякуємо, Волон Тарасович, і повністю з вами розділяємо ту стурбованість, занепокоєність і з приводу музею народної архітектури і побуту. І, звичайно, дуже вдячні вам за те, що ви завжди, така ваша активна позиція, знаєте, просування тих і прогресивних ідей, і прогресивних проєктів, які сьогодні здійснює фонд по відтворенню видатних пам'яток, і та участь у краєзнавчій роботі, яку ви завжди активно проводите, зустрічі з молоддю, участь у конференціях, у експедиціях краєзнавчих. Звичайно, це велике значення має і для розвитку не лише краєзнавства, а взагалі для духовного розвитку нашого сьогоднішнього суспільства. Взагалі, Петро Тимофійович, мені б ще хотілося поставити такий деякий акцент. От йому теж випала ще така роль, місія, що він не просто відродив спілку краєзнавців, а він ще зумів, знаєте, відродити ті традиції, які були закладені ще фундаторами цього краєзнавчого руху. Взагалі, якщо подивитися, то краєзнавство, воно сягає ще в добу наших київських літописців Київської Русі. І взагалі оця потреба описати, зберегти події, історію, культуру, вона притаманна кожному народу, а ми маємо, володіємо унікальним, як казав один із американських академіків, що українці мають оті свої літописи, це не просто хронологія подій, а це дійсно пам'ятки і літератури, пам'ятки історії, культури. І якраз і ними визначаємося ми в світі, що це нація і з глибокою культурою, і з високоосвічена нація, дійсно інтелектуальна. І сьогодні, яку галузь не візьми, ми якраз і доводимо те, що українці – це сильна, потужна своєю культурою, своєю історією нація. І якраз краєзнавство в 19 столітті розвивалося протягом всіх, скажімо, всього того періоду, ще з часів Київської Русі. І в 19 столітті ті вже товариства, які організовувалися, окремі, вони на початок 20 століття вже навіть вибудувалися в певні такі краєзнавчі школи. Може, варто зазначити, що термін краєзнавство взагалі ввів в наш науковий обіг Іван Якович Франко. Він, бо це не було така наша особиста українська, скажімо, винахід. По всьому світу, в Німеччині на той час, в 19 столітті, в Данії, Швеції, Австрії, Франції, якраз і був той такий загальний, по всій Європі був загальний рух дослідження своєї локальної історії, батьківської землі. По-різному називалося цей, скажімо, такий поштовх досліджень, напрямок досліджень. І якраз краєзнавство вводить Іван Якович Франко, його знаменита праця «Галицьке краєзнавство», де він критикує і дає такі доволі оцінки. Взагалі в нього десь більше 150 наукових праць у Івана Яковича Франка, що стосується краєзнавства. І от уже на початок 20 століття сформувались такі і західноукраїнська, от Львівська школа, наукові школи краєзнавства, Київська школа краєзнавства, Харківська, Чернігівська, Одеська. І саме у витоках оцього краєзнавчого руху, вже, скажімо, на такій новій науковій, дослідницькій основі стояли і відомі діячі, і Дмитро Яворницький, і Сумцов, і відомі діячі, дослідники мистецтвознавці Біляшівський, Ернст, тобто Грушевський, Антонович. Це Леся Українка, от Іван Якович Франко. По суті, всі, хто торкався в своїй творчості історії
певного краю, вони якраз і розвивали, і робили той, спрямовували розвиток краєзнавчого руху, краєзнавства, зокрема. І в 1925 році, як я вже казала, було проведена була конференція, і так означений уже став не просто краєзнавчий рух, а така організація, яка об'єднала тисячі краєзнавчих осередків по Україні. І от у той, знаєте, професійний, науковий, дослідницький аспект у краєзнавстві, він якраз і, бачите, був продовжений Петром Тимофійовичем Троньком. Взагалі, краєзнавство має в Україні такий складний свій шлях. От від такого бурхливого розвитку в 20-ті роки, 1920-ті роки, і заборони в 30-ті роки, навіть Дмитро Яворницький, академік, згадує, він сам навіть такий стан в одному з своїх листів пише, що він хотів під тим тиском, хотів піти в Дніпрі втопитися. Є таке в одному з листів, тобто вже в такому людина віці заслужена, зробив дуже багато, створив музей, розбудовував. І під таким тиском, тим ідеологічним, звичайно, не кожен міг його витримати. Так він от писав, що в його музеї залишилося три працівника – охоронець, наглядач і навіть науковців не було, людина, яка там прибиральниця. І таким чином практично весь музейний заклад, всі співробітники були репресовані, це тільки один музей. А так було по всій Україні. Краєзнавство було дійсно в такому стані знищеному. І тому відроджувати вже після війни... Знову ж таки, показник, що краєзнавство має оті такі, знаєте, життєві сили, які вони якраз і живуть в українців. І недаремно вже в 40-ві, післявоєнні роки, в 50-ті, набираючи того сил поступово, цей рух вибудувався у об'єднання, такі створення історії міст і сіл України, такого створення і тієї програми реалізації козацтва, як я казала. І саме от в 1990 році вже організаційне таке оформлення національної всеукраїнської спілки краєзнавців, і на з'їзді було обрано Петром Тимофійовичем головою спілки, яку він очолював до 2011 року, з 90-го року. До того ще 22 роки очолював Українське товариство охорони пам'яток історії і культури. Тобто теж надзвичайно така активна сторінка в нашому культурному житті України. От, і, мабуть, ще досвід тих організацій, тим більше сьогодні в умовах, коли нас так активно починає розвиватися громадянське суспільство в Україні, так от, на наш погляд, все ж таки той досвід такої активної позиції, такої наполегливої, результативної діяльності, звичайно, треба переймати. Що початку до цього року століття? Так, що стосується... От... Так, бачите, ми забрали, захопились Петром Тимофійовичем. Дякую вам за запитання. Так, цей рік ми запланували цілу низку заходів. І, зокрема, пленум, який пройде у Харкові, тому що це місце, де відроджувалась спілка, він теж буде присвячений сторіччю Петру Тимофійовичу. І буде проведена науково-краєзнавча експедиція, яка так і називається «Мала батьківщина Петра Тимофійовича Тронька», яка включає ті всі забродів його, то село, в якому він народився, от, заброди, де працював потім, Лебедин, Харків. Тобто зараз Харківська обласна організація розробила маршрут цієї експедиції, і ми будемо, так би мовити, відвідаємо ті всі місця, які пов'язані із такими зовсім ще дитячими, юнацькими, і завершимо її в Харкові, тому що ми знаємо, що Петро Тимофійович дуже багато зробив для Харкова, зокрема для Харківського національного університету. Він був там головою наглядової ради, почесним професором університету. І
дуже підтримував цей заклад, і недаремно саме при Харківському університеті створений центр краєзнавства. Такі центри сьогодні створені і діють осередок у Київському національному університеті, там Київська міська, Київська обласна організація. Це і Інститут дослідження поділізнавства у Кам'янці-Подільському, у Вінниці, у Чернівцях створений дослідження Буковини. І такі наукові вже центри, вони діють по всій Україні. Що стосується ще заходів, ми знаємо, що Петро Тимофійович був, ми вже назвали такі державні, національні музейні заклади, а він надзвичайно, так скажемо, чільно опікувався народним музейництвом, громадськими музеями. І був організатором проведення першого в Україні всеукраїнського конкурсу громадського музею, в якому взяли участь більше 2000, а в нас в Україні сьогодні десь близько 6000 таких громадських музеїв. Взяли участь більше 2000, переможців було десь 103 музеї отримали відзнаки. І ми, присвячуючи Петру Тимофійовичу, проводимо народну таку теж експедицію, виїзд в Закарпаття, народне музейництво Закарпаття. Зокрема, от в Калачаві теж такий наш активіст, краєзнавець, відома людина Станіслав Ржевітін, він організував сьогодні діє 9 музеїв в одному селі Калачава. Дуже цікаві різнопланові музеї, і якраз той досвід от організації в одному селі стільки музеїв громадських, хотілося б нам теж якимось чином от привернути увагу громадськості і поширити той досвід в Україні, зокрема. Також от буквально уже на початку червня буде проведена в рамках Ольвійського форуму, це от є такий лист, який, ну, скажімо так, презентаційний, роль особистості в історії. В Миколаєві буде проведена міжнародна конференція, яка присвячена от якраз сторіччю Петру Тимофійовичу Тренка. По всій Україні, а в нас сьогодні спілка має свої організації в кожній області, будуть проведені такі і науково-краєзнавчі форуми, і відкриті виставки, присвячені не тільки імені ювілею Петру Тимофійовичу, але і розвитку, по суті, це і той і краєзнавчого руху, і розвитку культури краю того чи іншого регіону. І також у нас планується вручення, Національна спілка краєзнавців України започаткувала премію імені Петра Тимофійовича Тренка. У 2013-му ми вручили цю премію вперше, і в цьому році от маємо надію, що видатні діячі української культури теж будуть відзначені, нам би хотілося відзначені цією високою премією людини, яка, по суті, присвятила все життя. Премія у нас, вона невелика, тому що це премія спілки. Ми її виплачуємо за членські внески. Складає вона 500 гривень кожному лауреату. Так, символічно, але тут розумієте, але ви знаєте, ось уже в нас в минулому році ми вручали цю премію, і всі висловилися передати її на антитерористичну операцію на Донеччині, ну, в Донбасі. Тому ну, ці кошти лауреати передають якраз на АТО. Теж символічно так. Невеликі, але це, бачите, такий. Сьогодні спілка, яка, я підкреслюю, має осередки в кожній області, нараховує понад 2000 членів. Але це ті, хто мають квитки, ну, офіційно є членами спілки, але взагалі краєзнавчий загал сьогодні, з ким ми співпрацюємо, з ким ми постійно підтримуємо контакти, це десь близько 30 тисяч. Тому що спілка, національна спілка сьогодні опирається. Це освітяни і школи, і вищі навчальні заклади. У нас багато, скажімо,
голів правлінь обласних організацій, вони декани, проректори, директори музеїв, це і музеї, бібліотеки, і архіви. Сьогодні ми активно розвиваємо і музейне краєзнавство, у нас є ціла низка проєктів, і бібліотечне краєзнавство. До речі, от якраз бібліотека, Національна історична бібліотека України, уже от третій рік в цьому році поспіль буде проводити вже треті Тронківські читання. І ці будуть присвячені читання саме вже 100-річному ювілею, але саме вони вийшли з ініціативою. І щороку ми проводимо в Національній історичній бібліотеці Тронківські читання. Також хотілося б ще сказати одну таку справу, яку я от сказала, музейне бібліотечне краєзнавство. Також важливим таким напрямком у розвитку є освітянське краєзнавство. І це вже довгі роки Петро Тимофійович налагодив той тісні контакти із молоддю, зокрема з українським центром, державним центром учнівської молоді, який діє при Міністерстві освіти. Всі багато низка проєктів ми спільно з ними проводимо. Це і Мала академія наук, і секція історичного краєзнавства, якою ми безпосередньо опікуємося і надаємо ті наукові консультації, і допомагаємо підготовці робіт з краєзнавства. Це і, звичайно, ті конференції студентські, які Петро Тимофійович особисто брав завжди участь. Взагалі він казав, що краєзнавство потрібно вивчати з дитячого садка, тому що саме, ну скажімо, підкреслюючи тим самим, що саме з самого дитинства дитина, яка та ще молода, скажімо, юний громадянин, задаючи запитання, звідки я і хто я, і хто мої пращури, звичайно, вже формує той те світобачення, яке дійсно в основі якого є любов до рідного краю, патріотизм. Але мені здається, що краєзнавці мають дещо активніше у своєму просуванні в прості народні маси. Має бути активнішою, ви кажете? Скажімо, багато сьогодні людей, які цікавляться історією свого краю, абсолютно не звертають увагу, що існує спілка краєзнавців. Більш того, вони до неї навіть не чують за великим рахунком. Багато людей своїми власними зусиллями намагаються дізнатися історію власного краю. Чомусь, от, скажімо, у нас постійно бувають туристичні виставки, скажімо, в Києві двічі бувають Руслан щороку, великий всеукраїнський. В кожній області є свої туристичні виставки. Я був на Тернопільській, був у Львівській, був в Чернівецькій. Я ніколи не бачив там жодного разу спілку краєзнавців ані України на наших Руслан, що в Києві бувають двічі, ані на жодному обласному форумі. Може, мабуть, все-таки варто було вам більше активніше просуватися? Тут я з вами не можу не погодитися. Дійсно, це з чим це пов'язано? Ми, звичайно, проводимо. І ця прес-конференція теж для того, щоб якимось чином прилучити, скажімо так, привернути увагу громадськості до краєзнавства. У нас є наш сайт. Я б не сказала, я розумію, до речі, Петро Тимофійович казав, що туризм і краєзнавство – це дві сторони одної медалі. І ми співпрацюємо з Інститутом туризму, зокрема, і з Інститутом туризму і економіки і права на Лівому березі. Там в нас є свій осередок. Тобто, звичайно, таке не можна сказати, що ми зовсім відділені. Можливо, в таких масових акціях, от як ви кажете, виставка, можливо, і там нам треба бути, але, ви знаєте, настільки, і от те, що багато цікавляться історією своєї малої батьківщини, я повністю з вами погоджуюсь, і ми кожного дня практично відчуваємо той активний потяг громадян України до малої батьківщини. Так, так, і ми з кожним, до нас приходять багато людей. Я дивлюсь, одна бібліотека от зараз робить безкоштовні прогулянки по Києву. Хто заважає робити щось подібні акції? Вони самі отримали грант на заході, 10 тисяч євро. Все, отримали грант, зробили 4 екскурсії прогулянки безкоштовні для киян. Це причому роблять волонтери. Ви, фахівці,
які маєте можливість, знання з цього приводу, чому б вам не зробити такі безкоштовні прогулянки, отримати такий самий грант, чи поговоритися з бібліотекарями, дати своїх гідів туди, на ті вулиці. Так, це, ви знаєте, так? Я хочу вам сказати, що в нас багато із гідів є членом спілки краєзнавців. Просто вони проводять екскурсії, не всі знають, що вони є члени спілки краєзнавців. Бо і туристи, і екскурсоводи, і бібліотекарі, я кажу, вони є членами нашої спілки. Інша, як ви це бачите, щоб під гаслом Національна спілка краєзнавців України проводить. Щодо оцих грантів. Українська бібліотечна асоціація робить під своїм гаслом прогулянки по Києву. І вона це чітко заявляє. Це Українська бібліотечна асоціація робить безкоштовні прогулянки по Києву раз на тиждень. Ну, бачите, вони взяли такий напрямок. Ми от взяли Національна спілка краєзнавців України. Сьогодні готує перше в Україні підручник для вищих навчальних закладів основи краєзнавства. З тим, щоб його уніфікований для всіх, не тільки для історичних факультетів, де читається, не тільки для туристичних факультетів, де туристичне краєзнавство читається, а саме основи краєзнавства, щоб і медик, і інженер, і комп'ютерщик, і всі. Тому що ми вважаємо, ми стоїмо, от цей напрямок наш, що кожен би, хто має професію, професіонал, він в першу чергу є громадянином України. І ви знаєте, вперше в Україні ми змогли, от якраз Петро Тимофійович зініціював, це продовження його справи, це теж його увічнення, його пам'яті, зібрали в Україні, ну, скажімо так, найбільш фаховий рівень – це професори, які люди, які займаються краєзнавством і підготовлені. І хочемо от якраз у травні в Харкові презентувати цей підручник. Але це, ви знаєте, ми от вболіваємо, і може не тільки для от якби екскурсію, я розумію ваш біль, і тут цілком справедливо. Ми, до речі, по Києву зараз розробляємо екскурсію за місцями Петра Тимофійовича Тронька. Да, до сторіччя якраз Київська міська організація. Але нам важливо тепер, от якраз би за допомогою журналістів, бо ви маєте дійсно надзвичайно потужні можливості, щоб цей підручник основи краєзнавства ввести у дію, щоб він не ліг мертвим грузом. А щоб краєзнавство читалося в кожному вузі, невеликий курс, 6 годин, але я особисто, наприклад, читала цей курс і бачила, як міняються очі у студентів, коли зовсім по-іншому люди дивляться. Це і комп'ютерщики були, і менеджери, і правовики, і соціологи, незалежно від професії. Але от якраз нам здається отут, знаєте, от, якби ми, може, і запізнилися з тим підручником, бо якби він був 10 років назад, то, може, б не було такого в Україні, ні в Криму, ні на Донбасі. Безперечно, нам не вистачає знань, і люди тягнуться до тих знань, але вони не знають, де взяти. Лише завдяки якимось ентузіастам вони дізнаються про історію чи якісь пам'ятки до краю. Ну, я, скажімо, почав цікавитися, ну, умовно кажучи, я взагалі цікавився, але активніше завдяки тому, що колись надивав на сайт Ірини Пустинникової з Кам'янця-Подільського замки і фортеці України, яка була першою ентузіасткою. Вона там писала все навколо Кам'янця, потім поїхала в Тернопільщину, Львівщину. І так почала заповнювати не якоюсь науковою такою сухою мовою, а живою, жвавою, як приїхала, подивилася, поспілкувалася, бачила особисто той пам'ятку, чи той пам'ятник, розумієте? Так, так. Є прекрасні замки Тернопільщини. Ви, до речі, я хочу сказати, що Кам'янець-Подільська, от взагалі Хмельницька обласна організація нашої спілки, яка центр знаходиться у Кам'янці-Подільському, очолює Баженов, професор, доктор наук Лев Васильович, нараховує, вона найбільша у нас, більше 300 членів цієї спілки. Ну, це одна з найбільших, я хочу сказати, в нас в Україні і одна з кращих. І дійсно там традиції краєзнавства розвинуті надзвичайно потужно. Тобто, що Ірина Пустинникова ніякого відношення до краєзнавця не мала. Вона була вчителька, проста вчителька. Ні, ну так, а в нас і вчителі прості теж члени спілки є. Але я хочу сказати, що якраз вона, може, і використовувала ті наукові праці, які підготовлені краєзнавцями, дослідження, безперечно. Але вона казала, що польські джерела. А як можна розповідати про той край без польських джерел? Враховуючи те, що нас залишили вже дуже мало часу, да? Треба подякувати агенції «Регіонбус» за те, що вони дали нам час, за те, що трансляція нашої прес-конференції велася в інтернеті і відео буде доступне на каналі YouTube, тобто все це можна буде побачити, переглянути. Я ще хотів запитати колег, можливо, в когось є запитання до наших інших гостей? Є. Ми так трохи вже вийшли з теми,
Я вже трошечки смітчу своє питання. Газета «Термінал» Тетяна Тимурська, місто Польське. У мене питання якраз до Бориса Івлюча. Скажіть, будь ласка, які заходи з боку Українського фонду культури будуть проводитися саме до ювілею Ратунка? І те ж саме питання до Роланда Тарасовича. Які заходи будуть проводитися з боку фонду Бориса Івлюча? Олеся Ганча. І ще, щоб не затримувати одразу ще одне питання. Зараз все-таки складно те, що молодь важка на підйом. Що робиться для того, щоб залучати саме молодь? Ну, якщо говорити просто про те, що робиться так, ми зробили зараз марку для почти Петра Тимофійовича. Ну і ще дещо таких речей, чисто тих, які потрібні для явного такого малошколярного розуміння. Ми не маємо ні фондів зараз, ні нічого, і тому чимось таким дуже багатим його, пам'ять його додати не маємо можливості. Тому те, що ми робимо, це просто б'ємося за те, щоб зробити зрозуміло і корисно для всіх нас, хто такий і як працював Петро Тимофійович Танько. Ну, у нас всього двоє людей, вже зараз в фонді. Я просто хочу додати, Роман Тарасович, мені просто цікаво було, проблема в тому, що мало людей, чи все-таки немає фінансування? Ні, ну, я хочу сказати, що і Всеукраїнський фонд Олеся Гончара, і Український фонд культури. Ми спільно проводимо, зокрема, зараз Київська міська адміністрація, ім'я вулиця, вийшли ми з ініціативою разом, вулиця, да, ну, от, через Київську міську раду, вулиця імені Петра Тимофійовича Тронька. Це теж, це не дуже... Щоб перейменувати вулиця там, де в районі Пирогова. Ну, там зараз іде ще громадське обговорення, але нас підтримала Київська міська рада. І це враховуючи ту підтримку, яку ми маємо і від фонду, і від Українського фонду культури. І те, що, от, ви знаєте, це не так просто. І ту ім'я музею, щоб надати. Ми вже, мабуть, ми просто тут не говоримо про те, що це вже по четвертому колу йдемо, подаємо документи. Це вже триває декілька років. Так що це не є так, знаєте, легко і просто. І от саме ми дуже дякуємо, користуючись нагодою, і Всеукраїнському фонду Олеся Гончара, і Українському фонду культури, що ви отак, знаєте, послідовно ми йдемо по цьому шляху. Залишаємося вірними, дійсно, пам'яті Петра Тимофійовича Тронька. Ми вже два роки пробуємо, а нам весь час кажуть, ні, дочекайтеся сторіччя, а там вже зробимо щось. Я повинен, по-перше, повідомити вам, що Український фонд культури – добродійна організація. Ну, немає те, що ми назбираємо, те є добродійники, які дадуть, у нас немає на державному. Але це не заважає нам вести активну роботу. У нас є план-календар, де введений і століття Петра Тимофійовича, і краєзнавство. Все це ми так, разом ми спільно працюємо. От у нас актив дуже такий динамічний. От, ну, коли вже зовсім погано, ми кидаємо клич, подай Господи, і все-таки щось перебуваємо. На жаль, держава нам нічого не дає. Зато ви володієте найбільш дорогоцінним скарбом – це власне ім'я, розумієте? Тому що от коли дійсно і листи, і прохання за підписами цих дійсно поважних, високоповажних людей, і ми потихеньку зрушуємо ці всі справи, не дуже просто, але працює. Пане Роланде, чи допомагає ваше ім'я зараз в відбудові того музею, що збирається зробити на музеї видатних українських діячів культури
поряд з музеєм Лисенка, музей Франка. Ну, це ще невідомо, чи він буде в тому місці. Перепрошую, ну, це дуже довга і, я би сказав, неприємна. Це в нас все одно. Тому що не дають зразу. Музей Івана Франка повинен бути в тому музею, в тому будинку, в якому він одружився з моєю бабцею, в якому він там молився. І який, це Петро Тимофійович, коли почалася оця проблема, значить, все ж таки робити музей. А взагалі бажають, що то Франко є, там у Львові музей. А тут зачем? Для чого? Ну, але вже пішло, було, є одного з наших керівників, є, значить, відповідна дата. Це вже майже 8 років, як та дата вже існує. Зробіть музей, значить, музей там. Багато ще чого є про Франка, тому що воно дуже потрібно якраз для східної частини України, для так, Сходу. Так. Величині вже там більш-менш щось таке робиться і робилося, і там є. А то, що сказав і зробив Франко для тих людей, які тут є на Сході, було б якимось незрозумінням, як можна в той час сказати якраз, що це, що зробиться зараз, було сказано Франком декілька, багато років тому перед цим. Так що з музеєм Франка в Києві ще дуже багато проблем. Я якраз, коли Петро Тимофійович мене тягнув до себе, так я сказав, що я хочу займатися тільки цим, що зв'язано з Іваном Франком. Ідіть разом зі мною, я буду все робити, що ви скажете, і допомагати вам. Так. На жаль, його не стало, 3 роки вже його нема. Все стоїть і невідомо, де то буде, чи це там, де ви сказали, що мало ймовірно. Найбільше ймовірніше все ж таки в тому будинку, в якому він приїхав сюди, в якому він одружився, і який є зараз будинком України, будинком літератури. Тому я на це дуже сподіваюся. Ми вже подали відповідне наше бачення керівникові держави нашої. Не знаю, як він зреагує на все це, але думаю, що на наступному році все ж таки цей музей треба відкрити. І цей наступний рік ми дали своє, значить, таке проєкт, щоб це був рік Івана Франка, так як що був рік минулий Шевченка. Ну, оце я тільки що можу вам сказати. Як це далі все піде? Може закінчиться війна і вже перестануть думати про те, що там треба воювати, а не музеї будувати. Запитання до вас. А де буде центральний урочистий вечір з нагоди століття Петра Тимофійовича? Ми плануємо, от спілка, я не даремно сказала, що в нас є щорічна премія Петра Тимофійовича Тронька, і ми плануємо якраз, ви знаєте, він народився в такий день, 12 липня, Петра Павла дуже любив цей день. Цей день був таким всеукраїнським святом, тому що найбільше приїжджали, приходили з усієї України і з Києва. До нього друзів, людей, які з ним працювали. Ми плануємо в цей день, ну, в липні, да, в ці дні, там як складеться, якраз от спілка сьогодні розміщується на Грушевського 4 в Інституті історії України Академії наук. У нас там є зал такий, і ми плануємо там провести такі, ну, в форматі таких урочистих зборів. Вручення премії і такий захід урочистий згадати Петра Тимофійовича Тронька. Я маю на оці, звичайно, це з нагоди століття. З нагоди. А поговорити про... Так. Так. Про те, що... Ну, про цю дійсно видатну постать. Yeah. Які ще запитання є? Ну, тоді я дійсно дякую нашим шанованим, дуже, дуже шанованим нами і Борису Іллічу, і Роланду Тарасовичу. Я думаю, що це не остання наша зустріч, тим більше і привід є в цьому році такий.
зустрічатися, говорити. І маю надію таку, що всі наші справи, які ми почали, обов'язково завершуться результатом, бо Петро Тимофійович тільки завжди працював на результат. Це було його таким правилом життя. Був людиною конкретної дієвої, конкретної справи. Дякую всім, хто сьогодні прийшов, завітав до нас на цю зустріч, на цю розмову. От, я думаю, що наступний раз, можливо, дійсно цей інтерес буде більш активніший, журналістський, я маю на увазі, звичайно. Що? Війна закінчиться, буде інтерес. Так, але ми маємо, знаєте, щоб не втратити чогось іншого. І, звичайно, дякую ще вкотре інформаційному агентству, що ми вже не в перший раз тут збираємося і маємо таку гарну нагоду хоч так, в такому форматі розповісти про нашу діяльність. Дякую вам за ту, як на мене здалося, стурбованість і зацікавленість, і те, щоб дійсно розвивалося краєзнавство, більш ширше було відоме. Ми будемо працюємо над цим і будемо продовжувати це робити, звичайно, і з вашою допомогою. От, тому хочу побажати всім в ці світлі дні ще після Пасхи і здоров'я, і сил, наснаги працювати, і, звичайно, миру нам всім в Україні, бо це, мабуть, головне. А я хотів би додати, поклонитися тій нечисленній групі моїх колег-журналістів, бо я сам по освіті журналіст. От. І то, незважаючи, є правило «non multa sed multum» – небагато за кількістю, зате багато за якістю. Дай вам Бог здоров'я, многоліття і багатство. Будете багаті, не забудьте поділитися. Духовного багатства, ми за це працюємо. Так, дякую всім. Так як ви, Борис Ілліч, щедро ділитесь своїм духовним багатством. Дякую вам за це. Спасибі вам. Давайте я з вами сфотографуюся. Якщо можна, так, ви теж.